Всім привіт! З вами Природа Волині. Ось мій сьогоднішній улов на орнітологічну сітку. Два самця щеглика. Один щедрик. Ось такий от. Два щеглика, один щедрик і славка чорного ловка. І це, вроді би, теж славка, самиця, поки що не знаю. Ще завтра вийду на ловлю, вийде завтра нове відео. Якось так. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім добра.